Там, де закінчується реальність, починається анімація. В анімованих фільмах можна втілити найсміливіші фантазії. Тож я оголошую номінацію «Найкращий короткометражний анімаційний фільм». Кохання. Петрівка Реквієм. Пуповина. Ну що ж, вітаємо! Вітаємо всіх наших номінантів. Ви нас чуєте, ви нас бачите, так? Вже з нетерпінням чекаєте, коли я відкрию цей конверт, правда? Зробіть так, щоб я розумів, що ви готові. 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 Давай, рви його. Отже, найкращий короткометражний анімаційний фільм. «Кохання» Микита Лисько. Андрій Границя. Наші вітання. Вітаємо. Микито. Вибачте мене, але хочу скористатися нагодою та передати привіт своїй матусі. Вона зараз дивиться. Мамочка, я дуже тебе люблю та скучу за тобою. А зараз скажу пару слів про Дзигу. Мені дуже приємно. Велике дякую всім членам кіноакадемії, які віддали свій голос за мій фільм. Це дуже приємно, особливо під час карантину, коли не вистачає позитивних емоцій. Фільм «Кохання» було створено у Дніпрі, тому я хочу висловити ще одну подяку художникам та музикантам, які зі мною працювали тут. Сподіваюся, що ми на своєму прикладі довели, що кіно можливо створювати не лише у Києві. І наостанок хочу додати, що закінчення карантину – це не закінчення епідемії. Бережіть себе, будь ласка. Дякуємо. Будемо берегти і будемо сподіватися, що всі дослухаються до цих порад. Вітаємо із перемогою. Рухаємося так. Далі. Микито, і привіт продюсеру Андрію Границі.